Привіт-привіт, друзі! Хочемо показати класну ось таке худі. Це дитини від бренду Judge. Дуже стильний, маємо зелений колір. І це якісний м'який трикотаж, адже в складі у нас 80% бавовни. Маємо мінімалістичний надпис, велику накладну кишеньку кенгуру, довгі рукавчики з манжетиками і в кінці худі також. Капюшончик іде з ось такими декоративними елементами. Маю трикотажну підкладочку. Ось так худі виглядає ззаду. Дуже мінімалістично, абсолютно нічого вазогевого. А всередині йде ось така м'яка флісова паєчка. Супер приємна на дотик і за рахунок цього буде достатньо теплесенька за худі. Воно справді стильно та класно виглядає. Дуже комфортне для щоденних прогулянок та навіть подорожі. Його можна придбати на нашому сайті ella.com.ua. І при покупку обов'язково загляньте в таблицю районі землі, щоб дали обрати розпорядку. Вдалого вам шопінгу!